ти спирівтілені лише по телевізору і гадаєте, ніколи туди не потрапите? Наші б'юті-експерти розширюють географію пошуку. Діма Коляденко та Олена Мельник вирушають у мандри країною. Тепер кожна жінка, навіть з української глибинки, може стати розкішною леді. Починається справжня модна революція. Може, це до вас? Це вже й наша зупинка, так? Бо я в селі перший раз. Ти серйозно? Ну, да. Ну, то виходимо, тут тобі буде дуже цікаво. Ну, здравствуй, Личенка! Лен, приїхали. Доїхали! Ура! Ура! Мы с Леной считаем, что каждая женщина должна выглядеть красиво и достойно, независимо, где она живет. То ли в городе, то ли в селе. Тож ми вирішили продовжити улюблений цикл перетворення мандрівкою українськими селами. І ми вже прибули у наш перший пункт призначення – село Личанка. Село Личанка. Вибач, почекай хвилинку. Набагато краще. Правильно. Село Личанку мы выбрали не случайно. Здесь живет необыкновенная девочка Аня, которая написала нам письмо для того, чтобы мы преобразили ее маму Лену. Лена об этом, мама, ничего не знает. Лена ждет своего мужа. Он завтра возвращается с командировки. Его не было дома целый месяц. И доченька Анечка хочет, чтобы мама стала красуней. І це ще не все. У нього день народження. Тож донечка Аня мріє подарувати таткові свою оновлену маму. Двойной праздник. Леночка, ну що, давай искать твою тезку. А Діма чемодан? Йолі-палі. Діма, я думаю, що ти його забув в автобусі своїй валізі. Машина уехала. Боже мой. У мене все є. Боже мой, що делать? У мене же там платья. Боже мой, платья, юбки, блузи. Что делать, Лена? Прихвани истерику спочатку. Водителя надо искать срочно. Надо искать мобильный. Ты талановитый, ты справишься и так. Я в тебе завжди верю. Меня заболтала Лена Мельник. Реликвию Коляденко, вообще самый главный саквояж в Украине, потерялся. Маршрутка уехала, откуда мы знаем номер мобильного телефона водителя. Вот с самого начала день не удался. Дивись, он рынок, идем попытаем у людей. І можна заодно розпитати, де будинок нашої Олени. Вони ж тут знають одне одного. Як ти міг забути валізу? Ми йдемо з тобою на ринок, ми йдемо в магазин, щось знайдемо, щось відріжемо, щось підріжемо. О, от, от це я вже тебе пізнаю. От пізнаю тебе. Це ж український такий сільський ринок. Там, напевно, стільки смаколків. Давай Емочці щось купимо. Господи, я не знаю ні одної жінки, яка б зайшла на ринок і нічого не купила. Ой, які маленькі. Ой, які гарні. Доброго дня! Доброго дня! А що у вас тут таке смачненьке є? О, черешня! А черешня ваша, да? Сільська? Сільська, я серйозно? Домашня. Вона не мита? Та перестань, ми ж у селі! Більше грязі ширя морда. А, да? Та перестань, їж давай! Ти де? Ти в селі! На, вам скидка сьогодні. Слухай, 2 кіло за 33. Може і нормально, що ти забув свої валізи, будеш нести? Ще багато чого купити? Слухай, я готов на все. Сфоткайте нас, будь ласочка. Давайте. Ну, давай сфоткаємося. Давай. Ой, і ще так. Я впервые в селе, и я удивлен, что Лену Мельник знают, Диму Коляденко знают, нашу программу знают, смотрят. Это приятно. Передавали привет Надечке нашей Матвеевой, угощали, давали скидки на рынке. Крупа, здравствуйте. Доброго дня. Здравствуйте, яички, алия, малинка. Зупиняємось. Чем торгуем? Творожок, сметанка. Творожок? Очень. Ой, давайте вкусная. Сметанку я люблю. А ну. И творожок. Дуже смачно. Домашняя, да? Да. Эмма точно будет есть. Подождите, извините, а вы не местная? Местная. Как вас зовут? Маша.
Маша. Машенька, мы ищем Лену, нашу героиню нашей программы. Вы не знаете ее? Мы не знаем, не знаю. У нее дочка, ее зовут Аня. А она написала нам письмо. Не знаете ее случайно? Знаю, знаю. Дуже роботяща, дуже приємна, сім'я в неї дуже хороша. Ленка, ну подержи, мне так жарко. А где они живут? Ось зараз ты повернути и туди. Налево или направо? Наліво. Все-таки как круто жить в селе. 15 минут и Лену мы нашли. Мы нашли, где она живет, мы узнали ее фамилию. Вот что такое село? Все друг о друге знают. Дякую вам дуже, гарного вам дня. Ой, супер, я на Бессарабке плачу. Чуть-чуть другие деньги. Я дивлюсь, ви прийшли, вакунки купляєте. Думаю, допоможу вам. Кравчучку дам. Кравчучка. Моя мечта була, кравчучку повозити. А це настоящая кравчучка? Конечно. Ой, большое вам спасибо. Давай, большое вам спасибо. Боже, дякуємо вам. Ой, большое спасибо. Так. Вот это село, вот это настоящее село. Вот это я доволен. Оце вже гарно. Це тобі навіть більше лишить, я тобі хочу сказати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я хочу, чтобы люди радовались, чтобы люди баловались, чтобы люди знали, что такое любовь. А я хочу, чтобы не стеснялись они, чтоб целовались они и говорили «люблю», дарили море цветов. Знаю, ну, вот Лену и девочка, если мужа Олега. Муж Олег зовут. Хорошо знаю. Олег? Могу ей подвезти на мотоцикле. Цей чоловік Саша, який просто так каже, а давайте я вас підвезу. З тим, як у мене вже на той момент боліли ноги, я просто готова була його розцілувати за той мотоцикл. Гуляй, давайте. А куди ти заліз, а? А що, ти хочеш? Може, це для дівчат? Ну, давай, я ніколи не катався на ньому. Акуратненько, держи картючку. Ліва! Ну, а куди, Ліва? Лінчик, не переживай, все буде окей. Какого года мотоцикл? 76-го. Вот это колорит, ой, елки-палки. Я не думал, что такое существует. Приехали козаки, эй, зовут додому, підманули Галю, забралися. Моя колесо, с ветерком, на поиски Лены. Класс. Юбка постійно розвивається, я її тримаю. Ми пищали, верещали. Стоп! Первый раз я видел корову живую, и мало того, она была не одна, их было очень много. Они пошли рогами прямо на нас. Но потом я врубился, что это классная локация. Необходимо срочно снять клип на песню Димы Калиденко «Гасимся». Лена, сними меня на видео, Лена! Лена, подожди, на видео сними. Давай, иди сюда, Лен, давай! Я буду петь, а ты снимай на видео. Хай знав, все село, все село, все село, як нам кумо весело. Гасимся! Пам-пар! Гасимся! Тан-тарам! Тарам-пам! Гасимся! Корови! Це не Діма, це просто він як завжди. От він як придумує, просто на голову не натягнеш. Воу! Поїхали іскати твою тезку. Твою тезку, поїхали. Подъезжают, да? Здесь? Да, здесь. О, класс. Спасибо большое. Так. Ручка, ручку. Так. Саша, спасибо. Давай. Кто-кто в теремочке живет? Кто-кто в невысоком живет? О, ты дикий пес, охоронец. Кто-то дома есть? Господарочку, есть кто дома? Винуся, мне кажется, что мы ошиблись. Какое-то мужское белье висит. Не похоже, что тут женщина живет. Спортивные штаны, футболки. Может, мне так жарко? Может, их никого немає? Пусть повисит. Вот это будет зараз номер. Хозяюшка! А если мы реально помилились и зараз зайшли до чужих людей абсолютно? Да-да, мы тут. Идем на голос.
Доброго дня, дівчата! Добрий день! Где вы спрятали, девочки? Дівчата! Ой, боже! Анечка, привет! Леночка, привет! Здравствуйте! Вы Лена? Здравствуйте! Ні, я не Лена. Нам сказали, що тут мешкає Олена. Ти Анечка? Привіт! А це ж ти нам написала! Ми приїхали до того гості. А где же мама? На роботі. Ну, головне, що ми правильно приїхали. Як вас зовут? Надя. Наденька. Діма Коляденко і Лена Мельник. Я не ожидала цього. В телевізорі одні, а наяву зовсім другі. Жара така, він у шапці. Аня йому каже, зніміть шапку, а він каже, ні. Чудо, як то кажуть. Анюта нам написала листа. І Анюта попросила, щоб ми зробили більш жіночну, яскраву маму. Так? Да. Но мы специально хотели посмотреть, как вы живете в натурели, знаете, чтобы сразу понять стилистику, как одеть по-новому нашу Лену. Я так розумію, да, що мама взагалі не фарбує обличчя, не робить зачіски. Яка встала, милась. І пішла, так? Пішла. И Наденька, правильно. А что это за живность? Курочки, кто там, что это, индюк? Индюшки. А можно зайти и погладить? У меня просто в детстве в селе был индик такой большой, я его обожнювал, он как собачка был ручный. А ваш не добрый, не кусается? Не, не кусается. Анечка, иди тете Лене покажи, а дядя Дима будет стоять на шухере. Ой, ой, я жду. Так, а ну, не матюкайте, Гоша. Гоша на Коляденко. Я талант, на меня кричать нельзя, я не разрешаю. Вы же сказали, не боитесь. Не боюсь, а сейчас боюсь. Это индюки, они кусаются, едят какие-то червяков ядовитых, потом людей кусают. Боже упаси, чтобы Коляденко зашел. Боже упаси. Боится мужик индюка, это вообще... Даже я в руках его держала, что он не потрогает. Не, втекает, боится тронуть. Так, а про Гошу мне лучше не говорить. Сідайте, будь ласка, за стіл. Дякуємо. Сало. Моя мечта збулась. О, чеснок, сало. Благодарю. Я буду насипати борщ. Я, кстати, теж вмію готувати борщ, Ленка. Я знаю. Да. Мені чуть-чуть, я ж на дієті. Давай. Я бачу, що ти так яскраво фарбуєшся. Кожного дня ти так? Да. А де ти навчилась? Просто думаю, якщо мама твоя не вміє робити макіяж, хто навчив? Бабуся? Дивлюсь. В інтернеті? Ти не образишся, якщо дещо скажу? Ні. Ну, в тебе таке гарне личко. А ти береш і свою таку гарну шкіру забиваєш такою, ну, великою кількістю косметики. Я не кажу, що це погано, але, може, трошечки менше будемо робити? Так? Ну, правда, Анюта, 10 років ще це рано красить. Домовились? Слушай, поїж борщ, такий вкусний. Вареники. Давайте їжте. Анюточка, я тобі пропоную макіяж, який я Емочки, донечки свої роблю. Ми беремо сяючі тіні. Вони начебто є, але не також і помітні. І блиск для губ. І мені здається, цього буде достатньо. Давай домовимось. Я тобі дарую тіні і блиск. Вони новенькі, але в обмін ти мені пообіцяєш, що ти так яскраво фарбуватися не будеш. Mm? Домовились? Клас. Обіцяєш? Так. Yeah. Тоді тримай. Ой, будь самая модная всі. А мама ким працює? В будівельному магазині. А папа, Олежа, чого він поїхав в командировку на цілий місяць? В армії. А, да? Забрали на перепідготовку на місяць. Завтра ж буде Олежа вже, да? Ну, так, да. Вже ж видно, диви, вареники зробили. Надійко, я просто преклоняюсь перед вами, тому що борщ такий смачний. С салом, с чесночком, с хлебушком. Я хлеб не ел 2 недели, я худел. Я клип снимал, и я сегодня с удовольствием съел кусочек черного бородинского хлеба. И получил истинное удовольствие. А что еще она научилась делать в интернете, Аня, бабушка? И спевает, и танцует. Танцует? Да. Будешь акторкой? Не. На шпагат седаем. Да, ладно. Пока. Только с такой угодой, что Дима тоже станет. На шпагат. На шпагат? Да. Легкотня. Я сейчас могу доказать. Легко. Да ну, Дима, ну сломаешь ноги, еще это вы с тобой буду работать в селе. Идем. Не, я хочу, чтобы вы поверили, что я сажусь на шпагат. Сейчас дядя Дима тебе будет утирать нос. 5, 4, 3, 2, 1 и... Браво, браво, Украина, моя талант. Ну,
хорошо. Давайте, тепер ви, давайте. Ні, чекай. Показуй, давай шпагат. Это що, батл? Ні, ну якщо вже ти нас всіх підняв. Я танцюю тільки під музику. Я хочу поставить модний трек Димы Калиденко. Это же не люди. Давай, я потримаю. Мне нужна ваша поддержка, девочки. И Дима, все. Ой, как неудобно получилось. Девочки, что там? Что там? Что там? Это скандал на канале СТБ. Калидеша порвал штаны. Да выделывался, не надо было выделываться. С кем ты споришь? С девочкой, с молодой, которой 10 лет? Срам на всю Украину. Коли ця людина почне мене слухати, коли я кажу, не роби цього, він обов'язково це зробить. Отак завжди. Мені ж треба зараз по силу пройти королем. Зараз зашиє. Цілуй руки, яка жінка зараз тебе врятує. А в чому я буду ходити? Найдемо. Ну, ладно. Ну ви йдіть, а нам не вийти дійти. Сідай. А яку б ти хотіла, щоб я змінила з Дімою твою маму? Щоб не був колір такий каштановий. Мама, я так розумію, не носить сукні, так? А хотілося маму в сукні бачити. Щоб обтягувало її. Обтягувало. Так, щоб вона красила очі, губи. Щоб на каблуках була. На каблуках. Ленчик, Анюта. Слушайте, Надя принесла штаны Олега, ну, чтобы я переоделся. Класс! Я трачу такие деньги. Бегаю по магазинам, летаю за рубеж, ищу трендовые вещи. Дольче Габбана, Версачи, Кавали, Диор и все такое, Луи Виттон. А тут зачем платить больше? У Олега на самом деле крутяцкие штаны. Конечно, я их надел. Они модные, это тренд 2017 года. Подходит? Кстати, нормально, да. Как уходи? Да. Модно. Ну, понятно, да. Ой, не лякаемся, так, не лякаемся. Спокойствие, только спокойствие. Мама пришла? Так. Леночка, все будет добро. Я Дима Калиденко, это Лена Мельник. Не бойтесь, правда. Как дела? Расслабьтесь, не дрожите. Коли я открыла двери, я, честно кажучи, я была дуже-дуже здивована. Я их только по телевизору бачила. Здивувалась, насколько, что да, я не понимала, что взагалі надо говорить в цей момент. Боже, я как увидел Лену, я обалдел, честно. С хвостиком, не накрашенная. Короче, диагноз – серая мышь. Боже, ну как не захотелось ей помочь? И надеть на нее платье, и юбку нарядить, как красивую куклу. Ты чому за мной навіть не посоветовалася? Як так? Залишайся, ты будешь зіркою. Я скажу так, муж был целый месяц в командировке. Надо его завтра красивой встретить, в красивом платье, в красивом образе, накрашенный, чтобы он знал, что на месяц уезжать нельзя, то уведут нашу прекрасную Елену Прекрасную. Ты можешь зіркою будешь, давай. Мы уже приехали, мы никуда не поедем, пока мы вас не изменим. Тем паче, что Диме сподобався борщ, то он тут жить залишиться. Не, ну а что? Почали мене умовляти всі, щоб я прийняла участь. Ну, яку участь взагалі? По телебаченню я тільки дивилася ці передачі. Розгублена страшенно була. Леночка, ну! Да! Да, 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 да. Ну, хорошо. Ура! Она сказала да? Да! Показывайте, где ваш шкаф? Ну, понятно, Лена, посмотри, что творится. Джинсы. Что эти штаны? О, господи, ну шкаф мужчины, понимаешь? Так. Такое ощущение, что показывает вещи Олега. И одна футболка. Так. Куда? Нет, посмотрите, штаны. Значит, спортивные. Хоть одно платье есть в шкафу? Так. Есть. Ну, почему не носим, Леночка? Ну, красиво же, посмотри. Чудово ж платье. Ну. Один раз одягала. Почему один раз? Ну, я у нього комплексую. Зручно мені у футболках. Значит, послушайте Диму. Ви жінка, ви обов'язані бути красивою. Коли Діма просто викидав ці штани, ці футболки, вона стояла в такому ступорі. І явно було видно, що їй не подобається це. Ну, тому що кому подобається, коли копирсаються в тебе, ще й кажуть, що це погано, це погано, це погано. Я уже вижу, что худенькие ножки, красивая да фигурка, чуть-чуть подтянула живот, ровная спинка, плечики расправила. Здесь наденем юбочку, я уже вижу образ. Лена сделает прическу, макияж, и завтра ваш Олег будет в восторге. Сейчас мы бежим с Леной по магазинам. Так, Дима, если рынок чекай. Работает, что? Что не зеленый? Ну а как?
А волосся, макіяж, фарбувати. Маша, ти ж знаєш, що це багато часу. Ні, ну я можу сам побіжати. Треба розділитись. Бери Надійку. Вона видно, що бойова все знає. Покажи, да. А, кстати, покажите, где магазин. А ми з Оленкою залишаємося. Молодець, Лінусик. Надя, а Надя, по магазинам. Дівчатки, пока. Пошли. Я пропоную, я бачила, там веранда, там затишно, і там, головне, що там природне світло. Давай підемо, поспілкуємось, я роздивлюсь твоє личко і дам декілька порад. Ну, ходімо. Тут є магазин у нас, один-один-один в селі. Ну, звісно ж, ношу. Все, можна купити все, і одіти, ага. І взути, сейчас посмотрим. Все повністю. Здравствуйте. Здравствуйте. Нам что-то нужно, знаете, такое для прекрасной леди. Платье, юбочки, может быть, гофре, а может быть, блузки. Вот что-то очень женственное и красивенькое. А вы же знаете и смоки? Ну, смоки у нее, знаете, брюки, кофточки, маечки, не больше. Так. У нас есть все. Смотри. Мрачненько, ну ничего. Ой, вот это, конечно, балдеж. Зараз жарко, куди ж воно? Пожар. Щось нічого не можеш знайти. Я подумал, ну я же гений, знаете, и я подумал и придумал, а может быть как-то сконструировать и что-то вырулиться с этой истории? По-моему, идея была шикарная. Щоб я виправила, тебе форма обличчя – коло. І для цього ми просто зробимо корекції, для того, щоб приблизити форму до овалу. У тебе дуже гарні і виразні очі. Їх треба трішечки підкреслити. Я зараз тобі покажу. Я фарбувалася на весілля. Тільки на весілля. Це не складно. В нашій сім'ї не прийнято фарбуватися. Це не було нам привито навіть з дитинства. Мама в нас не фарбувалася, тому, мабуть, так і залишилось. У тебе є темні кола під очима. Але ти мені бачиш їх? Ні. Ні, тому що я вмію їх правильно приховати їх. Теж тобі це все поясню. Що це тут у нас за хвостик такий? Просто випущу волосся. І таким чином, не чіпаючи твого обличчя, я вже зробила корекцію. І все, ти ідеально будеш. Скільки ви років разом з чоловіком? 17 вже. 17 років разом? Я познайомилася, 18 років і заміж вийшла. Одразу, в общем, довго ви не чекали, так? Так? Хотіла доньку? Я хотіла хлопчика і дівчинку. А що, ви на другого покидеш? У мене був хлопчик, Аня менша дівчинка. Ми втратили сина. А що сталося? Ну, хворів. У нього була температура. Її нічим не могли збити вже. На протязі року ми жили місяць в Охмадиті, місяць вдома, але навіть бувало, що і місяцями також вдома не проводили. Ну, поставили дифузне захворювання сполучної тканини, але що саме? Недиференційований варіант був. Сину було б вже 15 років на сьогоднішній день. Головне, мені здається, не жити в цій втраті, а жити далі. У вас же є Анечка. Наскільки вона цінує родину, щоб ця дитина в 10 років написала листа на все буде добре. Їй хочеться бачити гарну маму, бачити задоволеного тата. Вона каже, так, мама не фарбується, я хочу, щоб мама була гарною. Вона мріє допомогти мамі стати кращою для тата. Надя, ану. Воно дуже коротке. Дуже коротке. О, чорт. Ну що ж ні, Надя, ну сьогодні ні та ні. Смотри, як буде хорошо. Не є орнамент. А вот это мне нравится, кстати. Стоп, стоп, стоп. А ну сюда, девчата. Кстати, на вас хорошо. Куди? Сверху, сверху. Давай, давай. Надя. Подходи. Вам красиво. Смотри. Я не ожидала цього, що він мені туніку візьме. Неприємно, звичайно, приємно. Я дарю вам це платье. Я жахаю. Надя, стой! У мене созріла ідея. Подожди, не знімай. Це була кофта і ваша юбка. І воно, видите, як красиво сочетається? Подожди, а если идея, если взять вот эту и совместить? Ну. Вот Дима, молодец!
Надя, спешим, мне надо шить. Спасибо. Давай, давай, давай. А вот и мы. Девочки, скажу честно, это было сложно, но это было возможно. Вуаля, вот что я подобрал для нашей героини. Лилуся, как тебе? Дима, что вы принесли? Это ж кошмар. Лена. Как такому ходить? Это произведение искусства, что я принес. Это будет круто. Я голю ножки. Еще должен поработать, но это уже полнаряда. Когда он повернулся с этими речами, то я поняла, что это у нас полный провал. Что скажет Лена? Это ужас. Лучше штаны. Я этого вдягать не буду. Завтра тебя никто не узнает. Муж будет в шоке, соседки, на рынке все упадут. Почекай, але у нас же головна мета не те, щоб не впізнали її. Головна мета, щоб вона була Лена, красунею. Мы первый раз преображаем женщин. Я всю ночь буду шить, утром, как у Золушки, наряд будет готов. Надя моя помощница. А ты готов, Лену. Макияж, прическа. Пока, увидимся скоро. Надя, за работу. Ми дійсно працювали всю ніч. Це було складно. Коли я зранку сама втомлена, заходжу до Діми в кімнату, а він просто спить отак от, ось так. Всю ніч я шив, строчив на машинці платье для нашої Єлени Прекрасної. Я вспоминав свою молодість. Мені мама на 18 років подарила швейну машинку на день рождения. Я шив костюми для свого балета. Нам вже на автобус. Я починаю так його тормошити. Діма, давай просипайся. Лена, посмотри, как свекровь Елены зашила мне штаны. Посмотри, какое счастье. Да я бачу, что у тебя все дырки залатаны, даже те, что были до этого. Так посмотри, как ярко, весело и красиво, так позитивно. Ось... Тут же залатала, тут же бирочки сделала, тут же так все навеселе, позитивно сделала латочки, что они стали как новые. Ох и Надя. Чтобы отличался от других. Украинское село – это источник житейской мудрости. Все добре, але швиденько, бо автобус зараз вже від'їде. Може, навіть добре, що ти забув валізу, тому що ти мої речі несеш. О, кстати, насчет чемодана. Где же мне найти мой чемодан? Может быть, он найдется? Зараз попитаю. Леночка, давай, давай, вон на автобус, так, надо спешить уже. Девочки, автобус на Киев еще не уезжал? Уезжал. А когда будет другой? Через полчаса. О, ладно, ждем. Полчаса ждем. Садись. Да, почекайте, двигайтесь. Девочки, ну двигайтесь. Потерял чемодан, девочки? Вы представляете? В чемодане все. Все. И платье, и юбки. Ну, не для меня. Для нашей героини, которую мы сегодня одевали. Такое платье красивое девочки шил. Своими руками вообще. Да? Я сейчас себя не хвалю. Это реальный факт. Не было ничего, а я сделал конфетку. И получилось шикарное платье. О, Киев! Стоп, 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 стоп! Анюта. Мамуля. О, привет. Я поскучил. Где мамуля? Проходь туда, проходь. Це тобі. Можна і другий раз одружитися на такий красивий. Місяць цілий. Ждала. Заждалася? Так. Це твій сюрприз. Чесно? Так. Я тебе не ожидав. Як тобі? У нас мама саме краща, саме гарненька. Схожа на принцесу. Почаще вдіваємо плаття, тобі це лічить. Результат даже лучше, чем я мог себе представить. Леночке очень идет синий цвет. У нее голубые глаза, как у сиамской кошки. Мы подобрали, значит, как будто бы рукава, сделали выкат, отворот, и получилось классное платье от кутюр. Вот если бы выставить у нас в Киеве где-то в модном магазине, модницы просто бы сошли с ума. Но цена была ого-го какая. Образ для меня новый. Але він мені подобається. Почуваю себе як принцеса. Сюрприз дався на 100%. Зідає очам. Захоже, якась дівчина стоїть, незнайома. Оказується, це моя супруга, кохана.
Платье тобі личить, прическа супер, ти в мене сама краща. За 17 років він мене бачив декілька разів всього в платті. Один раз нафарбовано, і то не наскільки. Помінялася зовсім, краще стало. Мені сподобалася зачіска і наряд красивий. Син буде переживати тепер за свою дружину, щоб ніхто не очима не зиркав на її, щоб ніхто не вкрав. Дім! Що? Дивись, дивись. Яраса. Дівчата, хто забув гламурну валізу у воді, віддай знахідку за поцілунок власниці красуні. Цілуй! Цілуй! Ну, скажи, що це ти забула, пожалуйста, скажи, що це ти забула, це твоя валіза. За поцілунок, швидко. Пстить.